майже два роки активної діяльності молодіжного простору всі свої точно не були непоміченими. За цей час сформувалась потужна команда молодих людей, що прагнули реалізувати себе, спілкуватись та бути корисними для громади. І однями вони вже приймали нове поповнення юних смілян у свої ряди. Майже 45 учасників зареєструвались на першу зустріч знайомством. У малому залі міського будинку культури було гамірно і в той же час структуровано. У кожного із вже старожилів молодіжного простору були свої обов'язки і місія. І вони з гордістю демонстрували новачкам, якою потужною командою вони стали. Ще з самого зародку ідею створення «Всі свої» підтримала директор Центру соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді Інга Гончаренко. Молодіжний простір фактично виріс із школи волонтерів, яка діяла при центрі. З часом вона виросла і вона стала окремою, достатньо самодостатньою одиницею, і зветься вона «Молодіжний простір, всі свої». Декого на футболках ви бачили вже емблему, може хтось, о, Кріс, ага, прошу, а ще є вже модні. Просто не всі багаті. Аж двоє багато. Цей простір всі свої очолює і опікується ним неймовірно харизматичний лідер. І я дуже щаслива, що цей лідер є в нашому колективі, і він працює натхненно і не тільки в робочий час. Як ви думаєте, хто це? Костя? Точно не Жень. Ця команда тільки що підходила до мене і каже, да, я згадую, як це було, коли набирали нас. Вони стали самодостатні, і сьогодні вони цю зустріч разом з Євгеном планували і організовували. Я впевнена, що більшість із вас, хто лишиться, стане досить харизматичним і креативним лідером наступному. Вже далі презентацію роботи молодіжного простору взяв в свої руки Євген Матвієнко. Адже саме він ці два роки гартував, мотивував і націлював активну родину «Всі свої». Дійсно, ми чекали два роки тої зустрічі. Минулого року ми не проводили нового набору, тому що був карантин і певні обмеження. Зараз також ми маємо певні обмеження, тому ми змушені просити ваші повідняві маски. Але ми тут і ми починаємо. І в першу чергу я хочу подякувати Інді Вікторівні за те, що в нас є така можливість, ну, без директора ми нікуди. Я хочу подякувати цим молодим, старанним людям. Я попрошу додавати всі до мене, хто з нами вже довгий тривалий час. Ці ребята, хто з нами довше, хто з нами менше, але в цілому два-три роки ми з ними працюємо. І я хочу їм подякувати за те, що вони в тому числі і цю зустріч допомагали нам організовувати, провести. І це не просто, скажімо так, а давай зробимо це. Впродовж місяця ми планували цю зустріч. Досвідчені простірівці дуже хотіли своїми ідеями, запалом поділитися із новим поповненням. Взагалі ця школа волонтерів існує вже досить давно. І я говорив дуже часто про те, що волонтерство – це не тільки допомога комусь, це допомога в першу чергу собі. Це спосіб реалізації. Волонтерство не тільки, ну, це як і засіб, і ціль. Це можливість розвиватися, можливість подорожувати, в тому числі і безкоштовно, де ви можете познайомитися з різними людьми, побачити нові місця, нові країни. Далі і наставники, і учасники «Всі свої» демонстрували свою роботу у кліпах і презентаціях. За два роки дійсно встигли багато чого. І волонтерили, писали проєкти, брали участь у різних програмах, писали і вигравали гранди, подорожували, святкували, разом переживали перемоги і поразки. Та головне, що за ці два роки вони стали дружньою родиною. Є у молодіжного простору всі свої і власне приміщення. Молодому поповненню демонструють, як обживались у ньому, створювали комфорт та все робили власними руками. Зустріч була інтерактивною, тож всі, хто неї завітали, змогли не лише послухати, а й познайомитись, залишити свої побажання. Молодих людей питали, в який час їм зручно збиратися, які б вони хотіли проекти втілити, або чого саме не вистачає підліткам і молоді у Смілі. Тішить те, що підростаюче покоління нашого міста хоче розвитку громади і саморозвитку. Тож чекаємо вже незабаром нового сплеску молодіжної активності та нових проєктів.